Театральна постанова, головні герої якої – колишні наркозалежні люди. Усі вони ще проходять реабілітацію у центрі «Оазис», що знаходиться у селищі Лиманське. Програму розробляли ще 20 років тому. Над нею тоді працював відомий американець Френкл П'юселік, один із засновників НЛП-тренінгу. Тут ніхто нікого не тримає сили, тут немає замків, засовів, тут немає охранників. Тут хлопці приходять сюди, в основному, звісно, всіх приводять батьки. Ну, хлопці приходять сюди, знаходяться тут якийсь період небольшого часу і розуміють, що є шанси, є можливість змінити свою життя. І вже не хочуть відсюди виходити. Ігор перебуває у центрі рівно півроку. Він мав власний бізнес. Втім, у 2008 році на підприємстві почались проблеми. Ігор каже, тоді усе й почалось. 10 років я провів у глибокому потребленні тяжелых наркотиков, алкоголя, и полностью настолько разрушил себя и вот собрал нехорошим образом, достаточно вот жестком, таком вот недвижимом порядке свою жизнь, что перестроить ее саму просто я не мог і не видів ніякої можливості, альтернатив яких-то, пробував хоча багато разів. Чоловік намагався самотужки змінити життя. Переїжджав до інших міст, змінював коло оточуючих. Але проблеми щоразу наздоганяли його. Однак у «Оазисі» йому вдалося побороти себе. Хоча до останнього у це не вірив. Поставив свою річ нормально. Навчився спілкуватися з людьми нормально. Следить за собой, за своими обязанностями выполнять. То есть у меня появились со временем какие-то обязанности. То есть там собаки сначала, там белье, стирки, готовки. Ну, такое вот сейчас, вот если там первое время, может быть, мне казалось там лишнее, скучное, чего-то там неудобное. Вот отношение к этому очень серьезно поменялось. Центр працює за принципом «рівний рівному». Тобто люди, які перебувають на реабілітації більше півроку, доглядають за новачками. Керівництво вважає, що ані заслужені лікарі-наркологи, ані професори і психіатри не зможуть до кінця зрозуміти таку людину. Знаєте, наркоман наркомана обмануть дуже складно. І більш старші управляють більш младшими. І в відсутності нас, ми можемо тут не залишатися, як руководителі, як консультанти, ночувати. Ребята знаходяться самі, і більш старші ребята ведуть повністю дом і всю програму. Я бачу, як ребята мінялись, почав теж вливатися в этот общее русло змінення. Дуже важливо. Тобто на чужому примірі, тобто я общаюсь постійно з ребятами, значить, видіти позитивні моменти, що це можливо. Кожен проходить програму за різний проміжок часу – від півроку до півтора. Усе залежить від фаз, які подолала людина. Після четвертої, останньої, учасник програми покидає стіни закладу, залишивши після себе розмальоване на аркуші дерево – герб центру. Це якби символ того, яку роботу ти проделав. І цей герб – це благодарність собі самому за те, що я змог повернутися обратно в трезву життя, в щасливу життя. У мене тепер є майбутнє. Тут навчають бачити радість у повсякденні. Кожен учасник з часом починає ставитись до центру як до домівки, доглядає за ним та бере на себе певні обов'язки. Це наша майстерська, в якій зберігається весь інструмент, який ми використовуємо для роботи по дому. Ми дом чиним самі, все обслуговуємо дом самі. Тут є сантехнічна і будівельна. Наші стиральні машинки, белье самі стираємо. У нас є відповідальність за інвентар, за діяльність, так називаємо, яка займається обслуговуванням дому. Є відповідальність за белье, стиральну машину. Василь знається, спочатку вважав цю роботу марною тратою часу. Замість того, аби робити щось, малював. Втім, зараз навчився проєднувати обов'язки з хобі. Більш того, учасники почали створювати свої масштабні проєкти. За два місяці построїли цей дом. В початку сентября почали самі копати фундамент і виложили з камня, все повністю, накрили кришу, все своїми силами. На стінах висять портрети випускників, які доводять ефективність роботи програми. Наркоманія виліковна. Головне – не закривати очі, а родичам негайно реагувати, якщо бачать таку проблему. Олена Дубчак, Андрій Колодій, телеканал «Медіа-Інформ».